Людина така, наскільки вона себе відчуває. Ось ще одна історія, доказ, тому що на Миколаївщині у селі, у місті Баштанка, даруйте, знайшовся сміливець, який зміг знищити ворожий град. Про це розповів журналіст Юрій Бутусов. Отже, мова йде про 78-річного пенсіонера. Цей чоловік, Василь, просився до тероборони міста. Він ходив до військкомату, але у відповідь він почув відмову. Мовляв, він не підходить за віком. Тому ж вирішив винищувати окупантів на своїй території просто таки самотужки. Давайте подивимось. Він сам пішов на блокпост, ця коктейль Молотова, кинув по граду, град загорівся, почало там вибати. Вони, відповідно, почали всіх відстрілювати, хлопці по окопам, поза дерев, лупили їх так, що вони були офігівші. Вони навіть не розуміли, откуда по ним ведеться бій.